Вітання глядачам Рудани у студії Олена Павловець. 76-та річниця перемоги. Про величний день, який зі сльозами на очах виборювали наші прадіди. Говоримо у форматі програми «10 хвилин» з головою Криворізької міської ради ветеранів Миколою Дебіжею. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Щодо переможної історії, якою кров'ю давалося звільнення українцям? Ви розумієте, воєнний вихор війни двічі прокатився по Україні. В 41-му році і в 44-му. І можна тільки уявити, що залишила по собі Велика Вітчизняна війна. Ми вживаємо Велика Вітчизняна війна, вважаємо, що це основна складова Другої світової війни. Тому що у 20-му столітті це була основна подія. Основна подія, вона залишиться такою подією основною. Сьогодні рахунок йде на мільйони. І ви розумієте, наскільки прикро, що ми не знаємо конкретно цифр. Десь 8 мільйонів, по іншим підрахункам більше. По Кривому Рогу на братських могилах, на 26 братських могилах війна залишила 6767. Ну, для зручності біля 7 тисяч. В кінці минулого століття у нас була можливість працювати в Подольському архіві, де вже були відкриті архіви, і ми могли там, люди були з Кривого Рогу працювали, і приблизно такі цифри. 5 тисяч пропало безвісти, близько 27 тисяч загинуло. Це не рахуючи людей, які попали в шпиталі. Це архів Санкт-Петербурзьке, то інша цифра. Так по самим таким скромним підрахункам більше 30 тисяч. Получається дуже цифра вражаюча. Дуже прикро, що останніми роками все менше вживається словосполучення «Велика Вітчизняна війна». Але вона ж була такою. Вона ж була такою. Війна – це не горе однієї людини, а всієї держави. І народ назвав цю війну великою, тому що дуже було велике бажання перемогти ворога. Була велика рішучість перемогти. Народ назвав вітчизняною ту війну, тому що захист вітчизни – це головне в житті кожної людини. Народ назвав її священною, тому що самий святий обов'язок кожного громадянина держави – це захищати цю державу від ворога. І такою вона лишилася в пам'яті тих людей, які сьогодні проживають, фронтовиків Великої Вітчизняної війни. Сьогодні в місті 52 учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни, 52 фронтовика, які залишилися. Це вже за 90 років кожному, звичайно. Сьогодні на цей рік іде сотий рік, іде одному визволителю з Довгинцівського району. Дай Боже, щоб довго-довго жив. Ви постійно спілкуєтеся з ветеранами. Скажіть, як часто згадують ті часи? Можливо, у вас є історія, якою ви поділилися з нами? Історії багато є. Як я можу відноситися до подій Великої Вітчизняної війни? Ми – діти війни, ми, які росли без батьків, фактично. Які для нас фронтовик це було щось таке незбагненне. Це він воював, він розповідав цікаві історії. Ми юрмилися біля нього в ті часи, це 50-ті роки, коли вже почала свідомість десь вже вимальовуватися. Для нас, для підростаючого покоління, воно було прикладом для життя, їхнього життя, їхніх подвигів, їхніх тих розповідей, про які ми, затамувавши подих, слухали. Це було наше, я згадую саме оце. І я пам'ятаю, вже були 80-ті роки, я був в Кривому Розі вже, пам'ятаю, на 9 травня в Центральному міському районі йшли фронтовики. Це було щось незвичайне. По 12 шеренги по фронту. І коли такий весняний день, теплий день, вони всю оце засліплює ордени, медалі, нагороди засліплюють. І тоді музика раптово зупинилася,
і такий який-то звук чути. Не всі зрозуміли, що це таке, а це ордени, це медалі, це нагороди їх. І я подумав, Боже, хіба могло би щось в світі зупинити оцю поступ? От. Хіба могло би якась сила зупинити оцю ходу? Та ніколи, та ніколи. І, ну, на превеликий жаль, ми не можемо впливати на закони природи, їх стає менше і менше, на превеликий жаль. Але ми сьогодні згадуємо тих людей, з якими ми спілкувалися, які пройшли від Сталінграда, пройшли всі ці Коршо-Шевченківські, Курська дуга і закінчили війну, жили в Кроморозі. Велику роботу проводили, патріотичного спрямування. Ми зустрічалися з ними в музеях, ми зустрічалися з ними в різних ситуаціях. Я працюю у ветеранській організації вже 19 років. Я пам'ятаю ті акції, які ми проводили, для того, щоб люди розуміли, що таке була для людей Велика Вітчизняна війна. Кому ми повинні бути зобов'язані, кому ми повинні дякувати за те, що ми сьогодні живі, що ми сьогодні розповідаємо про це. Я пригадую декілька років тому слова одної криворізької школярки, яка приймала участь в конкурсі обласному газети «Заря», «Розкажи про подвиг». І ця дитина, п'ятикласниця, написала такі вражаючі слова. «Ми останнє покоління, яке може спілкуватися з учасниками Великої Вітчизняної війни». І ви розумієте, а це так, останнє покоління. Важливо пам'ятати, на минулому тижні у столиці пройшов парад вишиванок. Чи дивилися? Ну, я б назвав так званий парад вишиванок, тому що там лейтмотивом проходила дивізія СС Галичина. От, як би там коментатори не хотіли там замалювати, сховати там за якимись цими атрибутами, але це військове формування, яке було Міжнародним судом Нюрнберу признано злочинним. А яким чином вона могла бути, коли вона була сформована, ця дивізія була сформована за вказівкою німців, командували цією дивізією німецькі офіцери. В склад цієї дивізії присягав на вірність Гітлеру, Адольфу Гітлеру. Яким чином вона може бути? Який парад вишиванок? Про що мова? Я навіть важко висловити своє обурення цією подією. Я думаю, Боже мій, це ж дивиться Європа на нас. Куди ми йдемо? Кому ми потрібні там такі? Попробуйте показати якийсь там знак фашистський в Німеччині, та отримаєш термін. У нас же термін можна отримати сьогодні. До речі, десь прозвучало по телебаченню, коли був прийнятий закон, він називався, народ назвав його по декомунізації. Мова йде про символіку, про заборону комуністичної та націонал-соціалістичної символіки і заборону пропаганди цієї символіки. І прозвучало десь зовсім недавно, був засуджений який юнак криворізький, який одів майку, де був зображений серп і молот. А ми бачили в Києві, міліція охороняє оцю ходу, міліція дивиться спокійно, все це робиться. І що, крім обурення, нічого не можна сказати, не можна цього робити. На жаль, час не стоїть на місці. Буквально вчора криворізці попрощалися з героєм Миколою Погорєлко. Скажіть, як підтримуєте зв'язок з родинами? Ми знаємо Миколу Павловича Погорєлка. Я пам'ятаю, ми зустрічалися з ним до цього, пам'ятаю дружину його, вона під час війни була неповнолітньою і рвалася робити на завод, і неділями стояла біля заводу, біля прохідної, щоб її взяли. От, і вона нарешті її домоглася свого, і вони були, ну, нерозлучні були. Це була цікава така пара, з якої можна було приклад брати. От. Ми знаємо Галину Сидорну Леонтьюк, дружину Героя Радянського Союзу Константина Леонтьюка.
пройшла три фронти, пройшла Курську дугу, Сталінградську битву, пройшла всі дороги війни і залишилася оптимістом, залишилася таким, знаєте, ніколи не сумувала, завжди була привітна, завжди була оптимісткою, завжди зустрічалася з дітьми. І коли на неї дивишся, думаю, Боже, вона пройшла і померла, вже багато 90 років було, десь до сотні добиралися. От. І залишила цей світ, на жаль. Зовсім недавно помер учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Єрьомінко, металургійний район, Суський, Покровський район. Взагалі багато робиться владою міста, дуже багато. Немає такого в Україні міста, де з такою повагою, де з такою відношенням до учасників бойових дій, до фронтівки Великої Вітчизняної війни. Всі соціальні питання вирішуються. Багато є такого, що немає в інших регіонах. Це важливо, що так робилося, коли Юрій Григорович був мером міста і перехватив цю ініціативу, доповнює зараз новими заходами Костянтин Павлов, наш новий мер. Я сьогодні їхав тролейбусом і чув гарні слова, сказані на його адресу, коли люди вже по-новому відзначали свій безкоштовний проїзд. А це так? Тобто програма виконується, соціальна програма виконується. Пане Миколо, ваша організація – це не тільки фронтовики. Кого ще об'єднує? Ну, організація ветеранів, практично всіх ветеранів, колись перераховували війни, там, Збройних сил. Зараз нема такого. Організація ветеранів України. Сюди всі ветерани є. Афганська ветеранська організація, ті ветеранські організації, афганська – це чорнобильці, які мають підпорядкування зверху донизу, від Києва до окраїн, вони колективними членами в нас є, тому що ветеран повинен мати бути в одній організації працювати. Минулого року ми зібрали одежу і повезли її Луганську область, там, де пожежі були відомі минулорічні. Зараз проблема створення низових організацій практично на кожній вулиці, практично в багатоповерховому будинку, щоб знати, подивитися, хто потребує допомоги, кому потрібна допомога соціальних служб, хто сам справляється, родинний, там проблеми вирішують на місці. Таким чином виявляємо людей, таким чином ми знаходимо можливості влаштувати їхнє життя таким чином, щоб воно було їм кращим. Я думаю, цього буде замало, щоб віддячити тим людям, які пройшли горнило Великої Вітчизняної війни, залишилися живими, залишилися життєрадісними, залишилися в строю і дуже багато робили для патріотичного виховання нашої молоді. Велике спасибі їм. Хотів би привітати, користуючись нагодою, всіх криворіжців з цим великим святом, з Днем Перемоги. Я переконаний, ми зуміємо перебороти всі труднощі, і в нас все буде гаразд. Єдине треба триматися гурту, як кажуть, берегти своє місто, берегти ті традиції, які в Кривому Розі є, і все буде нормально. Зі святом вас! Дякую вам, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам здоров'я та наснаги. Згадати подумки тих, хто подарував нам чисте небо над головою – хвилина справа. Бережіть себе і своїх рідних. У студії працювала Олена Павловець. До наступних зустрічей в ефірі.